Wstyd i hańba. Сором і ганьба. Яка війна? От яка війна? Дівчино, війна є там, де Харків, Запоріжжя, Донецьк, Луганськ, Одеса. Там трохи є. Чому не блокуєте кордони з Білоруссю? Звідти теж їде багато зерна з Росії та Білорусі. Я не фермер, я тієї ситуації не знаю. Я не знаю, що відбувається в Білорусі, і перший раз це чую. 20 лютого 2024 року Польщу охопили ледь чи не найбільші мітинги фермерів останнього десятиліття. Вони перекривали усі пункти пропуску на кордонах, влаштовували акції протесту на території своєї держави і не впускали українських вантажівок до і з України. Вимоги такі, що просто нехай собі те зерно тримає в Україні. Ми вашого зерна не хочемо. Фермери, перевізники, лісники, мисливці і проросійська партія «Конфедерація», яка намагається затягнути руський мір до Польщі. Це історія про похолодання дипломатичних стосунків Києва та Варшави. І також розповідь про Росію, яка намагається розхитати Східну Європу. Готуючись до виборів чи стараючись перетягнути на себе електоратську ковдру, польські політики навряд чи пам'ятають, що Кремль має амбітні геополітичні плани, які, до речі, уже реалізовує не лише в Україні. Гібридна війна проти Євросоюзу чи банальний протест підприємців. Стосунки України та Польщі – це вірна дружба чи тимчасовий союз. Російські наративи чи так звана європейська втома від війни. Чому Єврокомісія не ухвалила рішення для низки країн, що невдоволені аграрним ринком в цілому? Деякі з цих питань залишаться без пояснення, але від того не стануть менш риторичними. Бо відповідь на них ми, здається, знаємо. 24 лютого 2022 року. Тисячі українських біженців перетинають кордон із Польщею. Вони тікають від повномасштабного вторгнення, яке розпочалося о 4 годині ранку. Поляки зустрічають їх на кордонах. Чай, прихисток, гостинці для наймолодших українців, які через війну змушені були покинути свої домівки. Офіційна Польща стає адвокаткою України на міжнародній арені. Не просить, а вимагає у світу для нашої держави зброї, політичної підтримки, додаткового фінансування. І буквально торує шлях до Євросоюзу. Польща підтримує швидкий шлях членства України у Європейському Союзі. Статус кандидата має бути наданий негайно, а обговорення членства має розпочатися негайно після цього. Україна також має отримати доступ до фондів ЄС для відновлення. Україна на це заслуговує. Допоки туди прямують мільйони українських біженців, звідти надходить мілітарна підтримка. Польща навіть до повномасштабного російського вторгнення почала допомагати Україні нарощувати обороноздатність. І вже під час Великої війни передала бронетехніку, артилерію та літаки совєтських часів. Дискусії про історію відкладають на потім. Україна та Польща гуртуються. Здається, дві країни знайшли порозуміння у найтемнішу добу. І до слова запрошую президента Республіки Польща Анджея Дуду. У Львові польського президента вітають як національного героя. Ці кадри миттєво розлітаються українськими та польськими медіа. А потім ціла низка подій, які приводять нас до 2024 року. До протестів, що подекуди переростали із так званих вимог фермерів до ненависті щодо українців. Заклики Путіна прийти і навести лад в Україні та Брюсселі. Як з великої подруги Польща перетворилася на країну, яку російська пропаганда почала роз'їдати зсередини. Przewodów. Невелике село у Люблінському воєводстві Польщі. 7 кілометрів від українського кордону. Саме тут 15 листопада о 15:40 за місцевим часом впала ракета російського виробництва. Внаслідок цього загинули 2 поляків. Цього ж вечора скликали екстрене засідання тамтешнього бюро з нацбезпеки. За його підсумками, Польща привела частину своїх військ у стан підвищеної готовності. Згодом міжнародні розслідувачі та польські управлінці заявили, ракета, яка впала у Польщі, була українською. Польський журналіст Збігнєв Парафянович наприкінці 23-го року видає книгу під назвою «Польська на війні. Польща на війні». Там він описує початок повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну та наступні кілька місяців. Ця книга – суміш офіційних інтерв'ю та закулісних розмов. Збігнєв Парафянович каже, що саме подія в Przewodові стала першим кроком до похолодання у відносинах двох країн. Допоки українська влада наполягала, що ракета летіла саме від російських військ,
Польські експерти провели розслідування, зробили висновок, що ракета була від української ППО і чекали офіційних вибачень. Однак 15 листопада 2022 року – це також і день, коли Росія випустила 90 ракет по території України і 10 дронів камікадзе, аби знищити українську інфраструктуру і вбити якомога більше українців. Західна спільнота після численних консультацій поклала усю відповідальність на Росію, на країну-агресорку, яка запускала ракети і ближче до західних кордонів України, становлячи таким чином небезпеку і для третіх країн. Але було вже, здається, запізно. Польща почала прохолодніше ставитися до країни-союзниці, яка досі бореться з російським тероризмом. Тамтешні політики активно готувалися до парламентських виборів. І, що найнебезпечніше, кремлівська пропаганда не втратила можливості оселитися в думках європейців. Вот и в Польше появилась своя Белгородская область. А как вы хотели? Песков об инциденте с ракетой в Польше. Мы стали свидетелями очередной истерической, оголтело-русофобской реакции, которая не основывалась ни на каких реальных данных. Знаєте, такого сусіда, який всіх дратує, використовуючи газонокосарку вранці та відпускаючи свого собаку дико бігати та робити свої справи на сусідських газонах. Потім, коли ви сперечаєтеся з ним про це, він каже: «Окей, це була моя собака». Україна – це такий сусід. Щоправда, замість собаки вона випускає ракети у місця своїх сусідів. Тепер переносимося майже на рік вперед, у осінь 2023 року. Польські політики активно готуються до парламентських виборів. На порядку денному агітації, реформи, поліпшення умов життя і, звісно ж, питання допомоги Україні. Тема українського зерна, яке під час протестів цинічно висипали мітингувальники, не нова для Польщі. У вересні 2023 року польський президент на полях сесії Генеральної асамблеї ООН порівняв Україну з потопельником. Україну заатакувала Росія. Вона безсумнівно перебуває у дуже складній ситуації. Вона хапається за усе, що може. Чи можна мати до неї за це претензії? Ну, звичайно, можна. Чи потрібно нам діяти, щоб захистити себе від того, аби той, хто тоне, завдав нам шкоди? Звісно, ми повинні діяти, щоб захистити себе від того, щоб той, хто тоне, заподіяв нам шкоду. Тому що якщо він завдасть нам шкоди і втопить нас, він позбудеться допомоги. Російська блокада Чорного моря змусила Україну шукати інші варіанти для того, аби перевозити збіжжя до третіх країн. Це не лише пшениця, а й кукурудза, ріпак, соняшник, олія і не тільки. Зернова угода за посередництва Туреччини дозволила вивозити продукцію до країн, які гостро її потребували. Але годі й казати про те, аби рівень експорту повернувся до довоєнних часів. Тим часом Європейська комісія на шляху української євроінтеграції запровадила низку пільг для українських підприємців. У травні 2022 року запрацював так званий економічний безвіз – скасування мит і обмежень на український експорт. Це дозволило агропідприємцям дешевше і швидше возити свої товари до країн Євросоюзу і, звісно ж, викликало обурення у сусідніх країн. Через українську продукцію вони могли втратити частину ринку Західної Європи. Польща, Угорщина та Словаччина оголосили про односторонні обмеження. Вони запровадили ембарго, тобто заборону ввезення українського зерна на свою територію. Хтось частково, з часовими рамками, хтось, як Польща, без визначених термінів. Попри відсутність згоди з боку Єврокомісії, кажу я всім фермерам по усій Польщі, ми продовжимо заборону на імпорт українського зерна. Ми не будемо слухати Берлін чи фон дер Ляйн, Туска чи Вебера. Ми це зробимо, бо це в інтересах польського фермера. Не вся Східна Європа вдалася до таких різких кроків. Румунія довго міркувала над забороною українського зерна, але зрештою такого обмеження не ввели. Натомість у цій країні запровадили погоджену з українським урядом систему ліцензування експорту-імпорту, щоб захистити румунських фермерів. Тобто діалог у зерновій кризі насправді можливий. Ми не пішли на заборону, тому що це був би сигнал, який ми би подали демократичному світу, що ми не хочемо допомагати Україні. А це неправда і дуже неправильно. Це не війна між Російською Федерацією та Україною. Це не війна між Путіним і Зеленським. Це війна між диктатором і демократичним світом. У Нью-Йорку 19 вересня, коли Анджей Дуда порівняв Україну з людиною, що тоне, польський та український президенти мали б знайти порозуміння у темі українського зерна. Але цього так і не вдалося зробити. Анджей Дуда також повідомив, що запланована зустріч із Володимиром Зеленським не відбулася через перенесення часу його виступу на асамблеї ООН. Анджей Дуда висловив сподівання, що розмова відбудеться пізніше. Наразі це питання знято з порядку денного.
Та не зерном єдиним. 29 червня 2022 року Україна та Європейський Союз підписали угоду про так званий транспортний безвіз. Українські перевізники змогли працювати над двосторонніми та транзитними перевезеннями у державах ЄС. Це стимулювало вихід вітчизняних транспортних компаній на європейський ринок швидко, якісно, але подекуди дешевше, ніж у поляків, через пільги, надані Єврокомісією. Деякі експерти прогнозували, що похолодання у польсько-українських стосунках завершиться разом із парламентськими виборами, що були заплановані на 15 жовтня 2023 року. Явка виборців цього дня встановила рекорд. 73% поляків прийшли обирати депутатів, що увійдуть до Сенату та Сейму. І тут заакцентуємо увагу на одній небезпечній політсилі. Проросійська партія Конфедерація Свободи і Незалежності отримала менше голосів, ніж їй прогнозували попередні соціологічні опитування. Однак конфедерати здобули в різних виборчих округах від 6 до майже 10%. У прикордонних районах, у тому числі і тих населених пунктах, що межують з Україною, ця партія здобула найвищий відсоток. Тобто конфедерація, яка пропагує націоналістичні погляди, антимігрантські настрої та радикальний євроскептицизм, має чималу кількість прихильників серед тих поляків, які найчастіше спілкуються з українцями, а то й самі часто бували на території нашої країни. І саме конфедерація згодом стане великим рупором протестів на кордонах, розпалюючи ненависть до українців і маніпулюючи фактами щодо російсько-української війни. Парламентські вибори завершились, але дипломатична ситуація не стала кращою. 6 листопада 2023 року польські перевізники оголосили мітинги на східних рубежах Польщі. Вони стояли проти транспортного безвізу для нашої країни. Тисячі фур були заблоковані на кордонах, далекобійників засипало снігом, у них завершувалося паливо і провізія. Міністерство інфраструктури неодноразово проводило зустрічі зі своїми польськими колегами, зверталися до Єврокомісії та напрацьовували нові рішення, наприклад, транспортування фур залізницею. Але навіть попри це, у результаті блокада призвела до мільйонних збитків для українського бізнесу і смертей 2 водіїв на кордоні. Україна втратила понад 1 мільярд євро через страйки польських перевізників, які заблокували роботу пунктів пропуску на кордоні з Польщею. Про це заявив віце-президент Асоціації міжнародних автоперевізників Володимир Балін. Польські перевізники вимагали запровадження комерційних дозволів для українських компаній на перевезення вантажів за винятком гуманітарної допомоги та поставок для українських військових, призупинення дії ліцензії для компаній, які були створені після початку війни в Україні, та проведення їхніх перевірок. Блокада з кожним днем опростала маніпуляціями та скандалами. Протестувальники стверджували, що пропускатимуть гуманітарну і військову допомогу, але не дотрималися цієї обіцянки. Тарас Чмут, очільник найбільшої в Україні благодійної організації з надання військової допомоги «Повернись живим», сказав, що десятки систем нічного бачення та пікапів, а також сотні безпілотників, придбаних його групою, застрягли на кордоні на кілька тижнів. Один український військовий Олександр, який воює на сході України, сказав, що його підрозділ все ще чекає на доставку 2 приладів нічного бачення, необхідних для того, щоб солдати безпечно проходили шлях до бойових позицій. За його словами, обладнання було затримано на кордоні, де польські вантажівки 6 листопада заблокували основні пункти пропуску, спричинивши багатокілометрові резервні копії. Олександр, який попросив назвати його лише на ім'я згідно з українським протоколом, різко відгукнувся про акцію. Щоб заблокувати кордони країни під час повномасштабного вторгнення, їм потрібно повністю відірватися від реальності. І тим самим вони також умивають руки у крові людей, які чекають необхідної допомоги. Якщо поліція там щось не догледить, вони блокують просто-начисто все, і вони на спілкування жодне взагалі не йдуть, тобто на жодну комунікацію. І так трапилось, що ми просто не мали часу з ними бавитись, так, але зараз вже трошки це переходить будь-які рамки дозволеного, тому що якщо там нас фура пересікала, наприклад, там деякі фури приїжджали нормально, а деякі фури все-таки зупинялися, так, окей, ми закривали на це очі. Але зараз така ситуація, що кожен день пересікає як мінімум 1 фура кордон, і кожен день це зупиняється. І затримка мінімальна, щоб пересікнути кордон в Україну, 3 дні. Фури, які до цих всіх таких акцій, вони приїжджали за 3 дні в Україну до Києва, тоді виїжджали назад. Так? Зараз це займає 14 днів. Вони не можуть блокувати військові товари, тому що якщо умовно військові товари нас не дійдуть, у нас будуть постійні затримки, автоматично росіяни будуть почуть рухатись. То вже польські протестувальники будуть потім не
не фури наші тормозити, да, вони потім будуть пробувати якось російські танки тормозити, що для них буде, думаю, надзвичайно складно. Попри численні повідомлення від українських військових та волонтерів, у Польщі мляво заперечували блокаду важливих для України вантажів. Заступник міністра національної оборони Польщі Марчин Очепа так відреагував на тексти у міжнародній пресі. Я категорично заперечую, що така ситуація була. Військові колони, які перетинають кордон, є колонами у супроводі військової поліції. Вони проїжджають зовсім по-іншому, як машини швидкої допомоги, і не є заручниками жодних протестів. Ще в листопаді до польських перевізників приєдналися і фермери. Їхні вимоги були дуже схожими – скасування економічного безвізу для України. Конкуренція для тих, хто безпечно почував себе на міжнародній арені, стала занадто ризикованою. Українське зерно, що раніше прямувало морем до країн Азії та Африки, більше почало заповнювати європейський ринок. Український експорт до Євросоюзу лише за 1,5 року дії угоди зріс на 47,5%, повідомив міністр розвитку громад, територій та інфраструктури Олександр Кубраков. Для країни, що у війні, це значить дуже багато. Розвиток вітчизняного бізнесу у важких умовах, налагодження співпраці з іншими країнами, підтримка розхитаної російським вторгненням економіки. Для польських перевізників та фермерів це фактично означало лише одне – їхня продукція на європейській арені стає менш затребуваною. Отже, транспорт простоює, а зерно залишається на складах. Тож Україна знову зробила те, що вміє дуже добре – сподіватися. Цього разу всі надії були покладені на Дональда Туска, що став наступником Матеуша Моравєцькі на посаді прем'єр-міністра Польщі. Дональд Туск неодноразово зарекомендував себе як великий друг України. 11 грудня він приступив до своїх обов'язків, сформувавши новий уряд. Пообіцяв, що дасть раду з блокадою на кордонах. Я переконуватиму польських перевізників, аби вони не використовували блокаду як метод захисту своїх інтересів, адже це не полегшує переговорний процес. У другій половині лютого у нього досі не вийшло. Почався 2024 рік. Ризики для України суттєво зросли через нестачу або затримки у західній допомозі. Міжнародна преса почала писати про те, що Росія планує напад на країни блоку НАТО, повторюючи слова українського президента, які він промовив під час саміту ЄС у жовтні. Генеральний секретар Альянсу Єнс Столтенберг закликав готуватися до конфронтації з Кремлем у випадку, якщо Путін досягне своїх цілей в Україні. Російські пропагандисти тим часом відкрито погрожують Польщі. Мы ни на кого не собираемся нападать. Ни на Европу и Сергея Борисовича насчет Польши. Я просто напомню, что мы не точно так же, ни на кого не нападая, и исключительно обеспечивая свою безопасность сначала от набегов астраханских и казанских, потом крымских ханов, как-то незаметно дошли до Сахалина. Поэтому то, что мы не будем нападать, а мы действительно не собираемся ни на кого не нападать, это не означает то, что Варшава никогда не была и не будет русским городом. Російсько-українська війна мала б навчити світ, що Росія діє гібридними методами. Допоки загарбники нарощують свої запаси техніки та озброєння, кремлівські пропагандисти уже проводять інформаційно-психологічні спецоперації, намагаючись залізти в голови європейцям. Світ мав би пам'ятати тиху анексію Криму, створення квазі-республік на сході України і агентів у низці держав. Конфронтація Росії з блоком НАТО – це не лише можливість конвенційного протистояння. Це ще й інформаційна війна, яка триває просто зараз. І просто зараз російський диктатор робить черговий псевдоісторичний крок у бік Польщі. Поляки вынудили, они заигрались и вынудили Гитлера начать Вторую мировую войну именно с них. Почему и началась война 1 сентября 1939 года именно с Польшей? Она оказалась несговорчивой. Гитлеру ничего не оставалось при реализации его планов начать именно с Польши. На перший погляд здається, що російська пропаганда є відкритою і прямою. Це погрози та дипломатичні скандали. Але є й приховані загрози, які польська влада воліє вперто не помічати. Ім'я однієї з таких, ймовірно, конфедерація. Учасники цієї політичної сили відкрито виступають за Росію. 2015 року екс-очільник партії Януш Корвін-Мікке приїхав до тимчасово окупованого Криму. Він висловив підтримку гауляйтеру Сергію Аксьонову і виступив за анексію півострову Кремлем. Корвін-Мікке був проти санкцій щодо Росії навіть після повномасштабного вторгнення, заперечував масове вбивство у Бучі і навіть ніс маячню, що Україна претендує на польські міста. Конфедерація виступає за антимігрантські закони, тож вороже налаштована до біженців. І блокада українських кордонів додала конфедератам політичної уваги. Польські фермери, які скаржаться на важкі часи та нездорову конкуренцію, стали як найкращим ґрунтом для маніпуляцій, російської пропаганди і шкоди для польського іміджу на міжнародній арені.
Послы стран Балтии в Варшаве выразили польским властям свое недовольство тем, что польские водители грузовиков блокируют движение грузового автотранспорта на польско-украинской границе, тем самым подрывая способность Украины продолжать войну с Россией. Мы уважаем право водителей грузовиков митинговать, но, к сожалению, это привело к сложной ситуации, которая создает проблемы для других перевозчиков и дополнительные трудности для украинской экономики. Со своей стороны мы поднимаем этот вопрос с Польшей, надеемся, что решение будет найдено в ближайшее время в сотрудничестве между Польшей, Украиной и Европейской комиссией, добавила прес-секретарь МИД Естонії Бріта Кікас. У лютому, коли протести польських перевізників почали зникати зі шпальт українських та світових ЗМІ, тамтешні фермери оголосили ще одну акцію протесту. Вони вимагали, аби українське зерно перестало надходити до Польщі навіть транзитом. Ми не хочемо вашого транзиту. Ми не хочемо вашого транзиту. Немає інших країн? Мене не цікавить транзит. Польща не може бути. Скаржилися на таємні угоди українських олігархів, нездалі рішення Брюсселю та неспроможність польського уряду захистити своїх підприємців. Черги на кордонах, що тільки-но почали розсмоктуватися, знову стали багатокілометровими. Гуманітарна та військова допомога простоювала днями замість того, аби допомагати Україні оборонятися. Перша кульмінація протестів 11 лютого. Польські протестувальники висипають українське зерно з фур. Збіжжя, що його наші фермери збирають на мінах і ризикують під час цього життям. Мітингарі не просто втоптали у болото зерно. Вони цілеспрямовано познущалися над символом. Першим на цей цинічний акт протесту відреагував мер Львова Андрій Садовий. «Ницість і ганьба від проросійських провокаторів», написав він у своїх соцмережах. Віце-спікер Сейму Пьотр Згожельський, напевно, вирішив, що польські мітингарі недостатньо зіпсували стосунки з українським народом, тож він відреагував ось таким чином. Я пропоную меру Львова Садовому випити склянку води, перш ніж щось сказати, бо часто складається враження, що мер говорить бандерівською мовою, сказав Пьотр Жгожельський, віце-спікер Сейму, посилаючись на критику протест польських фермерів. За 2 дні після того наспіли і вибачення. Треба визнати, що ситуація напружена. Польські фермери висипали частину зерна з українських вантажівок. Як на мене, це неправильна форма протесту, але її часто використовують фермери у різних країнах. Фермери не стримали своїх емоцій, але варто пам'ятати, що вони перебувають у дуже складній економічній ситуації. На початку весняно-польових робіт у них немає грошей на закупівлю добрив та засобів захисту рослин. Важко не зрозуміти їхній відчай. Відсутність більшої реакції від польської влади і всеціла підтримка з боку урядовців розв'язали руки проросійським провокаторам. На акціях, що відбулися по всій Польщі, вони почували себе достатньо вільно для того, аби розпалювати ненависть до українців. Кінець гостинності, невдячні сини. Путін, наведи лад з Україною, Брюсселем та нашим урядом. Такі гасла почали з'являтися на начебто економічних протестах. І знову дивна, бо недостатня реакція від польської влади. Польща є однією з провідних країн, які допомагають Україні, але фермери та перевізники – це 2 групи, які платять найпрямішу ціну за європейську солідарність, каже глава польської дипломатії Радослав Сікорський. Він зазначив, що в ЄС існує шляхетне змагання, хто більше підтримує Україну, і таким союзником прагне бути Польща, яка прийняла понад 1 мільйон українських біженців і підтримує країну військово і фінансово. Республіка вимагає вдячності від України за всю надану підтримку. Але жодного разу тамтешні посадовці не визнали одного важливого аспекту. Війна обернулася для них частково позитивом саме через міграцію українців. Кожне 10-те підприємство у Польщі у 23-му році відкрили саме українці. Торік на теренах цієї країни, що приймала наших біженців, з'явилося 30 325 ФОПів із України. Про це пише газета «Жечпосполіта». Загалом у Польщі офіційно працюють близько 750 тисяч українців. У час, коли наші громадяни в еміграції допомагають трудовому ринку цієї країни, їхня проросійська партія Конфедерації усе ще користується російськими методичками і намагається звинуватити нас, українців, у всіх економічних і соціальних бідах країни. Знайомтеся, Рафал Меклер, очільник локального осередку Конфедерації у Любліні. Саме він є одним із найбільших зачинщиків польських протестів проти України. Цей політикан володіє транспортною компанією Рафал Меклер Транспорт. До антиросійських санкцій його підприємство возилося до і з Білорусі. Тож цей конфедерат один із тих, чиї вимоги були в тому, аби скасувати обмеження
накладені на агресорів. 2014 года совместно с белорусскими партнерами-транспортниками организовал схему доставки в Россию запрещенных европейскими санкциями товаров и грузов. Запрещенный санкциями для России груз из Польши транспортными автомобилями Меклера завозился якобы в Беларусь, после чего его партнерами из Беларуси доставлялся на территорию России. Стрибаючи від одного пункту пропуску до іншого, він продовжує поширювати фейки, маніпулювати фактами про війну в Україні і розпалювати ворожнечу. Польських фермерів налаштовує проти нас, а з іншого боку, здається, радий купатися у негативній реакції від українців, що її збирає у соцмережах. Під час війни саме польське село врятувало місто від голоду. Саме село везло контрабанду сільськогосподарської продукції. Село є природним джерелом, де можна заповнити недоліки. Якщо ми дозволимо брюссельським утопістам знищити фермерів, якщо ми не забезпечимо стратегічний ресурс, яким виробництво продуктів харчування, його буде важко відновити. А ланцюжки постачання та аутсорсинг ненадійні, як показав ковід. Фермеру треба дозволити працювати, бо під час війни, яку всі пророкують, ми не зможемо купити їжу в супермаркеті. Так ми з вами і приходимо до визначної дати – 20 лютого 2024 року. Польщу охопили ледь чи не найбільші мітинги фермерів останнього десятиліття. Вони перекривали кордони, влаштовували акції протесту на території усієї держави і не впускали українських вантажівок до і з України. Солярка закінчується, але ще маю надію, що відчеплюся, поїду заправлюся. І гроші так само, так що вже економлю навіть на тому, щоб могти заправитися. Чому не пропускають, як вам це пояснюють? Ніхто нам нічого не пояснює. Стоять, поліції питає, ніхто нічого не каже, їм ніхто нічого не каже. Та і так стоїмо. Так стоїмо, польські в черзі, як і українські водії. Поліція тут на загал ситуацію не пильнує так, як повинна пильнувати, бо ж чергу має пильнувати поліція, а вони кажуть, що їх колейка не цікавить. І це нервує не тільки нас, а й українських водіїв, що тут не відбувається усе справедливо. Протести сягнули свого піку. Польські мітингувальники пообіцяли перекрити усі пункти пропуску для українських фур. Вони кидали петарди під ноги українським журналістам, розгорнули антиукраїнські гасла і навідріз відмовлялися спілкуватися із нами. Може, тут є речник? Добрий день, чи маєте хвилинку? Я журналістка з України. Ні. Справедливості ради. Серед мітингувальників справді є такі, які втрачають кошти через рішення Єврокомісії. Вони можуть обґрунтувати свою позицію, не виступають проти України в цілому. Я тут, бо для того, щоб торгувати на європейському ринку, мушу виконати певні норми. Я маю певні правила, які насаджує Європейський Союз. А в Україні тих норм ніхто не дотримується, але їхній продаж прирівнюється до нашого. Якщо ми маємо норми від Євросоюзу, то ви теж мусите такі мати. Але такі не всі. За словами речника польського МЗС Павла Вронського, проросійський наратив у протестах дискредитує фермерів та їхню справу. Він наголосив, що пропутінські плакати не допомагають фермерам та вирішенню суперечки з Україною. Єдиний, хто від цього виграє, це російський диктатор Владімір Путін, пояснив речник. І немає значення, хто висуває проросійські вимоги – агенти чи корисні ідіоти. Вчинок фермера попередньо кваліфікували як правопорушення, передбачене статтею 256 Кримінального кодексу. Йому світить позбавлення волі на строк аж до 3 років. Саме час нам подумати, що насправді роблять росіяни. Наводять лад чи гвалтують, руйнують, убивають і крадуть. Бо ж це саме те, чим займається окупаційна армія в Україні. Тим часом 21 лютого український президент закликав польську сторону до діалогу. Розмови, яка наспіла. Комунікації, яка буде здоровою і не підіграватиме інтересам Путіна. Хочу звернутися до усіх, хто пам'ятає, що означає повний сенс слова «солідарність». Слово, яке так сильно змінило історію всієї нашої Європи до кращого. Це було і багато в чому є. Але ми бачимо і надмірну та несправедливу політизацію зараз, через яку спільні досягнення можуть почати розсипатися. Я доручив нашому уряду найближчим часом, до 24 лютого, бути на кордоні між нашими державами. Глава уряду України, увесь наш уряд, від логістики до аграрного сектору і, звичайно, міністр оборони України, бо ця блокада на кордоні, на жаль, додає загроз і для постачання зброї нашим хлопцям на фронт. І я прошу тебе, Дональде, пане прем'єр-міністре, теж приїхати
до кордону. Анджею, пане президенте, я прошу тебе підтримати цей діалог. Це національна безпека. Ми не маємо це затягувати. Найближчі дні дають нам шанс це зробити. Я готовий бути також на кордоні разом із нашим урядом. І я хочу звернутися зараз до Єврокомісії. Треба зберегти єдність в Європі. Це фундаментальний інтерес Євросоюзу. Тому Україна звертається до Єврокомісії, щоб у цій зустрічі взяв участь представник Єврокомісії. Також дощ Москви на наших землях, дощ непорозумінь. Але вже український бізнес, а відтак економіка країни, що у війні, втрачає мільярди гривень через блокаду на своїх західних кордонах. Якщо кордон не буде деблокований до кінця місяця, бюджет країни втратить 7,7 мільярда гривень надходжень. Відповідно, митниця план на цю суму недовиконує. Для нас це дуже відчутно, особливо у лютому. Є ще один аспект, про який мало говорять польські мітингувальники – Green Deal, тобто зелена угода. Я хочу, щоб Європа стала першим нейтрально-кліматичним континентом у світі до 2050 року. Європейська зелена угода – це скорочення використання пестицидів та добрив, збільшення частки земель під органічним виробництвом, природоохоронні території і скорочення викидів парникових газів. Усе це коштує грошей, і для низки європейських підприємств відчутними є нові тяготи – зростання вартості палива, обтяжливі екологічні норми, скидання цін роздрібними торговцями та дешевий імпорт. Тож Європу сколихнули великі протести агропідприємців. Ось так про ці акції пише одна з найбільших газет Франції «Le Monde». У кожному куточку Європи вибухає бунт проти європейської зеленої угоди. Опитування показали, що людям набридли обмеження, пов'язані з екологічним переходом, і ультраправі скористалися цим невдоволенням. Фермери вийшли на вулиці, аби висловити своє обурення регуляторними нормами, які надходять із Брюсселя. Тепер слово за президенткою Єврокомісії Урсулою фон дер Ляєн. Чи буде політика запобігання зміні клімату такою ж, як є зараз? Чи протести, маніпуляції та залученість праворадикальних партій, у тому числі і в рідній для пані Урсули Німеччині, змусять її пом'якшити майбутні рішення? Чи продовжать транспортний та економічний безвіз для України, чи запобіжники стануть жорсткішими? Оглядач видання The Guardian Пол Тейлор посилається на неопубліковане опитування громадської думки, яке провели для Європейського парламенту у січні. Воно показало, що євроскептичні та популістські партії зайняли лідерство у 8 з 27 членів ЄС і посідають друге місце ще в 4. Більше того, до країн, де ультраправі найбільше голосують, належать країни, які мають найбільше місць у законодавчих органах – Німеччина, Франція, Італія, Румунія, Нідерланди та Польща. Це стає страшно, і такі події, як фурор фермерів, грають на руку популістам, таким як Марін Ле Пен у Франції, Аліса Вайдель у Німеччині та лідер нідерландських ультраправих Герт Вілдерс, які процвітають на низовій основі, що нарікає на міські еліти. Пол Тейлор називає тривожним зростання популярності ультраправих партій ЄС, які скористалися обуренням фермерів. Інциденти за участю мігрантів, поширені політиками-ксенофобами та фабриками дезінформації у соціальних мережах можуть використати для розпалювання громадської думки напередодні червневих виборів до Європейського парламенту. І Росія, і Білорусь намагалися використати біженців на східних кордонах ЄС для хаосу. Востаннє таку провокацію країна-агресорка провела у Фінляндії. Але згадаймо також і про Білорусь, яка 2020 року створила мігрантську кризу на кордонах зі Східною Європою. Питання України у європейських протестах з'являється неспроста. Його нахабно штовхають росіяни, аби розхитати західну підтримку нашої країни. Однак допоки конфедерація хитро потирає руки, допоки проросійські налаштовані провокатори на мітингах у Польщі скандують «Це не Брюссель, ми проти українців», у Кремлі думають, яка країна стане наступною або після поразки України, або після замороження російсько-української війни. І не подумайте, що в ситуації з зерновими протестами Росія має лише геополітичні інтереси. Йдеться також і про гроші. Москва відверто хизується тим, що торгівля з Європейським Союзом значно покращилася за останні 2 роки. За даними Євростату, у 23-му закупівлі російського зерна зросли у 10 разів порівняно з аналогічним періодом минулого року, адже Євросоюз досі не запровадив санкцій щодо російської агропродукції.
За даними російського зерна, за неповний рік Росія відправила до Євросоюзу 2,23 мільйони тонн зернових і зернобобових культур, що більш ніж удвічі більше, ніж за аналогічний період минулого року. Росія, будучи зацікавленою у тому, щоб посварити Україну і Польщу та розбити єдність Європейського Союзу, акцентує увагу через різні свої канали – свідомо та несвідомо на українські сільськогосподарські продукти. Водночас російська та білоруська сільськогосподарська продукція заходить на польський ринок. І це під час війни, коли запроваджені санкції Європейського Союзу проти Росії. Однак польські фермери не протестують проти цього. Чому не блокуєте кордони з Білоруссю? Звідти теж їде багато зерна з Росії та Білорусі. Я не фермер, тієї ситуації не знаю. Я не знаю, що відбувається у Білорусі, і перший раз це чую. Цього сезону Росія знову стане найбільшим експортером пшениці у світі, повідомляє американське агентство Bloomberg. Ця країна експортуватиме за кордон аж 46,5 мільйонів тонн зерна, а весь ЄС – 34,5 мільйонів тонн. Це результат хорошого врожаю і величезних складських запасів Росії. Це не просто російське збіжжя, це вкрадене українське зерно. Експорт саме таких товарів Росія почала нарощувати з 22-го року. Чи це збіг обставин, що саме того року почалася окупація півдня України? Навряд чи. Коли торік на окупованій частині Херсонщини зібрали врожай, то озимої пшениці, ячменю, ріпаку та інших культур нарахували 630 тисяч тонн. І саме цим збіжжям торгує офіційна Росія. Дивно, що для вільного світу це зерно не смакує кров'ю українців, яких продовжують вбивати окупанти. Чи знають про це в Італії, Іспанії, Бельгії та Греції? Адже саме ці країни 2023 року імпортували найбільше такої продукції від російських убивців. 20 лютого, коли Польщу охопили протести не лише на кордонах, а й у низці міст, Анджей Дуда так коментував блокаду. Я шкодую, що такі ситуації сталися, але з іншого боку, прошу також пам'ятати, що Польща – демократична країна, де право на протест просто існує, і воно гарантоване Конституцією. Якщо є законний протест, цей протест просто толерантно сприймається і захищається. І це справді так. Україна готова до викликів, що постають під час євроінтеграції, і не маніпулює на офіційному рівні протестами, як це зараз робить низка польських політиків. Ми шкодуємо, але, ми перепрошуємо, але… Так, але у цій ситуації справді існує. Поки що демократичні поляки демократично протестують у демократичній Польщі і не дуже демократично перекривають шляхи постачання зброї, гуманітарки та комерційних товарів до країни, що обороняється від агресора. Але чи зможуть поляки це робити, якщо до них прийде недемократична Росія? Без вільної України не може бути вільної Польщі. Я знаю, історики часто сперечаються, хто був першим, хто це сказав, хто був автором цієї фрази. Я вважаю, вирішили цей спір. Це воля українського і польського народів. Дякую, браття. Разом і до кінця. Niech żyje Польська! Слава Україні!